a fundraising platform called United 24. Subscribe to United 24. Donate United 24 today. We've worked with United 24 now. Stay united, stay by Ukraine. Hey everyone, this is Imagine Dragons, and we are proud ambassadors of United 24. Мені здається, що жодна країна такого не робила. Light always overcomes darkness. Ми починаємо відбудову стадіона в Ірпені біля Києва. Ми щиро дякуємо всім донорам United 24. Дякуємо армії дронів. Вам вдячні. Дякую. Thank you. Дуже вдячні. Thank you so much. Thank you. Пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Дякую. Скільки у вас телефонів? Дуже багато. Шановні присутні, шановні пані та панове, скільки сьогодні в цій залі людей, на перший погляд, сотні. Але якщо бути уважнішим, нас сьогодні тут значно, значно більше. 110 країн світу. 110 країн світу представлені в цій залі зараз. Тисячі і тисячі людських сердець, які вірять у силу, найголовнішу силу єднання. Сьогодні тут різні культури, безліч життєвих, різних, непростих історій, кілька поколінь людства. Від тих, хто бачив, як починалося минуле століття, до тих, хто бачитиме, як буде закінчуватись цей вік, бо разом із United 24 вже є і люди старшого віку, і зовсім юні помічники і помічниці свободи. Коли ми кажемо United 24, коли ми кажемо United 24, ми маємо на увазі величезну, абсолютно величезну спільноту людей від України до Північної Америки, від Британії до Австралії, від Японії до Латинської Америки, Арабський світ, Індія – всі. Абсолютно всі країни Європи. Вже за перший рік українська фандрайзингова платформа стала глобальним брендом і глобальним доказом того, що немає неможливого, коли робиш ставку на пріоритет держави Україна, на людяність. І можна назвати суму понад 330 мільйонів доларів за перший рік. Оплески. І це дуже важливо. І дійсно, велика робота. І саме стільки акумулювала наша фандрайзингова команда United 24. І це найбільше досягнення серед усіх українських фондів, але безумовно ми вдячні абсолютно всім, хто працює заради України, заради нашої перемоги, перемоги людяності. Але що це все означає, така кількість людей, такої міцності, такої допомоги, все це люди. Люди, які почули Україну, які сприйняли те, як ми бачимо, життя, які разом з нами наближають день, коли життя обов'язково переможе, коли ми переможемо в цій війні.
український день перемоги, нашої перемоги, а він обов'язково настане, зокрема, і завдяки кожному і кожній з вас, хто тут і хто зараз тут не присутній, але постійно підтримував і будував United24. Тож буде перемога і завдяки спільноті United24. І я вдячний кожному і кожній, хто допомагає нам пройти цей шлях, вистояти, захистити життя. Я дякую нашим амбасадорам. Світ вас бачить і чує. Я дякую нашій команді, дякую команді нашого проєкту, абсолютно дійсно міцній і невтомній. Молодці, я дякую всім, хто працює для медійного супроводу United24, бо інформація – це зброя, і ми це знаємо. Великий захист. Я вам дякую, хто допомагає тримати увагу світу до того, через що проходять наші люди, через що проходять наші цінності, проходить Україна. Я дякую всім в 110 країнах світу, хто бере участь у наших зборах, кожній людині, дякую кожній родині, кожній компанії, кожному бізнесу, які долучилися до нашої боротьби, а це місія, долучилась до нашої спільної місії United24. Я дякую вам всім. І, звичайно, ми всі вдячні. Для кого все це? Для нашої перемоги. Звичайно, ми вдячні нашим воїнам. Кожному і кожній, хто зараз в бою, хто в бойових завданнях, хто захищає нашу державу. Дякую кожному українському герою. У наш перший рік, United24, ми зосередились на трьох напрямках: оборона та розмінування. Це перший, другий – це медицина, і третій – а вже ж це відбудова держави. І робляться потужні речі. Приміром, United24 допомагає створювати перший у світі флот морських дронів. І це дуже круто. І це захоплює. А коли вони ще знаходять... І вони знаходять. А значуємо наших воїнів. Не будемо продовжувати цю тему, хоча дуже приємна. Означуємо наших воїнів ловцями шахедів, щоб знешкоджувати вбивчі дрони. І Росії, і іранські дрони, які використовує агресор. United24 допомагає оснащувати наших воїнів і безпілотниками, які дуже потребуємо ми, які так потрібні саме на передовій сьогодні, вчора, завтра. Загалом це вже тисячі різних, не тільки дронів, це вже інший рівень, тисячі різних видів дронів. І ми допомагаємо тренувати операторів дронів. І окрім того, що United24 постачає саму техніку для оборони нашої держави, нам вдалося довести, що глобальний фандрайзинг заради оборони, він реальний. І це вагомий здобуток на рівні самих ідей. І, можливо, така зміна ставлення до фандрайзингу допоможе відновити мир. Мир, який так потрібен не тільки Україні, відновити мир не тільки для нашої держави. Люди побачили, на що здатна Україна, і тепер це те саме, що єдність. Люди побачили, на що здатна єдність. Звичайні люди по світу фактично напряму допомагають нашій армії, нашим людям, бо знають, що українська армія захищає те життя, якого прагне кожна адекватна людина. Адекватна, нормальна для себе,
для своєї сім'ї, для дітей, для рідних, для просто для всіх. І це достойне, абсолютно життя таке, що зміцнює родини, спільноти, зміцнює країни. Важливо, що завдяки United 24 придбані більше 100 тисяч одиниць медичного обладнання для дитячих лікарень. Також хочу вам всім подякувати. Дуже дякуємо. І для наших шпиталів. І ще майже 200 машин швидкої допомоги, причому це вищий рівень дійсно реанімобілі високого рівня, високого класу. І все це вже допомагає рятувати життя. Життя людей у наших прифронтових районах, цивільного населення, у прикордонних районах, що межують з Росією і зазнають щоденно терористичних обстрілів. Окрім цього, в Одесі, окрім цього, в Дніпрі, Рівному, інших наших українських містах, завдяки донорам United 24 почалась відбудова. І, до речі, відбудова і двох лікарень Чернігівської міської лікарні, номер 3 Чернігівського медичного центру сучасної онкології. Впевнений, що наша спільна енергія додасть до стартового переліку досягнень медичного напрямку United 24 ще багато інших важливих результатів. Я хочу відзначити допомогу Україні у цій складній зимі, яку ми проходили, яку ми так міцно пройшли, і незважаючи на будь-які там залякування сусідів. І це була дійсна енергостійкість, яку ми продемонстрували всьому світові. Я дуже пишаюсь цим і вами, і тим, хто підтримував, і нашими, якщо можна, їх також підтримати нашими енергетиками. Вони молодці, попрацювали. Десятки країн, компаній, міжнародні організації, звичайні люди, всі ми люди, які почали допомагати з цим енергетичним обладнанням, великим дефіцитом через удари, дефіцитом генераторів, трансформаторів, різні технічні засоби, які були потрібні нам пройти цю зиму. І, зокрема, лише завдяки United 24 придбано вже сотні генераторів, зокрема, для медичних закладів знов. Шановні присутні, шановні пані та панове, сьогодні я радий оголосити, що до трьох існуючих напрямків, про які вже я сказав, в United 24 ми додаємо ще два напрямки. Для гуманітарного розмінування робимо окремий напрямок, щоб якнайбільше людей могли на ньому зосередитись. І п'ятим напрямком для United 24 стане освітній напрямок, який сьогодні є пріоритетним для нас. І відповідно, це честь для мене оголосити, що до United 24 приєднуються відповідно нові амбасадори, і першими амбасадорами напрямку освіта і наука стануть науковці та лауреати Нобелівської премії сер Пол Ньорс. Десь ми вас вітаємо. Пол, хай! А також доєднається пан Едвард Мозер і пані Мейбріт Мозер, а також українка, яку знає світ, мають знати, це пані Івана Сахно. Привіт! Ми дуже, дуже раді вітати вас, всіх вас дуже раді вітати в нашій команді. Із часів Другої світової Європа не бачила дійсно такого знищення, варварського знищення освітньої інфраструктури, мережі і освіти в цілому, яке чинить Росія зараз. Сотні шкіл, десятки університетів, на жаль, в руїнах через російські удари по них, не випадкові, спрямовані. І, окрім того, інші освітні заклади потребують модернізації, щоб люди працювали і вчились віддалено. Коли є загроза щоденних терористичних обстрілів, це колосальне
завдання, але ми вважаємо реалістичне, і я маю честь оголосити також, що першим амбасадором проєкту розмінування став пан Френсіс Фукуяма. Його немає в залі, але він з нами. Я бачу, всі шукають просто. Окей. Цей напрямок, він також важливий, також дуже важливий, він теж масштабний. Більше 170 тисяч квадратних кілометрів території нашої держави забруднені мінами і різними снарядами, що не розірвалися. Не всі країни у світі мають таку площу всієї країни, яку ми повинні зробити повністю безпечною для наших людей, для наших діточок, для всіх. Я хочу також персонально подякувати зараз, якщо ви не проти, усім нашим амбасадорам, які сьогодні присутні саме тут, які з нами сьогодні в Києві. І це важливо, що вони тут, що в Києві, незважаючи на вчорашній день. І на кожен день. І я радий, що ви проходите з нами цю боротьбу. Разом до перемоги. Пан Андрій Шевченко. Наш амбасадор напрямку медична допомога. Андрію, я дуже дякую тобі від всіх. Пан Лієв Шрайбер. Дякую. Медична допомога. Прекрасний наш амбасадор. Дякую, Лієве, тобі. Пан Олександр Усик. Олександре. Напрямок відбудова України. Дякую тобі, Олександре. Пані Кетрін Вінник. Кетрін. Дуже вам дякую. Відбудова України. Наш прекрасний амбасадор. Також пан Мішель Азанавічус. Мішеля. Наш амбасадор напрямку відбудова України. Дуже дякуємо, Мішелі. І представники гурту Imagine Dragons. Дуже дякуємо вам з перших днів United 24 з нами. Дуже дякую вам, хлопці, за вашу роботу і підтримку. І дуже дякую ще раз нашим новим амбасадорам. Дякую. Іванна, дуже дякую, сер Пол, дуже вам дякую за те, що ви з нами. І ми разом, це найважливіше, ми разом захищаємо разом захищаємо нашу державу, наших людей. І дуже дякуємо кожному і кожній з вас. І хотів би подякувати всім, хто долучений до United 24, велика-велика робота, великий-великий результат і великий-великий позитив. Слава Україні! Дякую. Дякуємо, пане президенте.